Голова Кремінської райдержадміністрації Валентин Рябінін щосереди виїжджає у сільські громади, щоб у безпосередньому спілкуванні поговорити з людьми про найбільш болючі проблеми у їхніх населених пунктах. Зустрічі проходять в рамках системної роботи адміністрації по з'ясуванню проблемних питань діяльності територіальних громад, організації особистих зустрічей керівництва району з жителями. В селах Невське, Макеївка і Нововодяне, як найбільш актуальні, на сходах громадою були порушені питання щодо опалення житлових будинків. Газифікація або електрофікація розв'язали проблему людей. Проте, який шлях обрати, що краще, дешевше і ефективніше, селяни ніяк не вирішать. Не квапляться з рішеннями сільські ради. Товіс, як кажуть, і досі там. Три села у Кремінському районі залишаються без газу. І хоча тягнути його сюди через віддаленість центрального газогону проблематично, керівник району готовий піти на цей крок. Готовий голова адміністрації допомогти і в разі, якщо селяни вирішать встановлювати у будинках електричне опалення. Відповідних доручень чекають енергетики. Проте у будь-якому разі без відповіді людей щодо обраного шляху забезпечення опалення житла справу не вирішити. Тож усі спірні питання розв'язати, провести опитування жителів населених пунктів, підготувати відповідні програми із прийняттям їх на місцевих сесіях, керівник адміністрації доручив головам сільських рад. В селі Невському дуже емоційно люди висловлювалися з приводу ціни на молоко. Низька закупівельна вартість його обезцінює корову, жаляться селяни, а на неї ж годувальницю у них вся надія. Як варіант вирішення проблеми, Валентин Рябінін радить коровоутримувачам відмовитися від послуг посередників і збирачів молока і створювати відповідні кооперативи в селах. Серед нагальних потреб селяни також назвали забезпечення медичного і поштового обслуговування, ремонт державних автошляхів, що проходять по територіях цих громад. За підсумками сходів і прийому громадян з особистих питань, по частині поставлених проблем відповідним службам голова адміністрації дав протокольні доручення. Розв'язання ще ряду проблем, зазначає керівник району, потребує спільних зусиль органів влади, виконавчих комітетів сільських рад разом із місцевими депутатами, фермерських господарств та інших, наявних на цих територіях бізнес-структур і обов'язково за участі громадськості. Аграрії Кремінщини зібралися на нараду, щоб обговорити справи селянські, підбили підсумки збиральних робіт ранніх зернових культур та визначилися в питаннях щодо підготовки до посівної кампанії «Озими культур» під врожай 2013 року. Як зазначив начальник управління агропромислового комплексу райдержадміністрації Юрій Тютюнник, в цілому по жнивах 2012 агроформування району досягли кращих результатів порівняно з минулим роком. Валовий збір ранніх зернових культур більший на 45%, врожайність також вища. Як зазначено на нараді, позитивній динаміці у рослинництві передусім посприяла проведена в районі оптимізація структури посівних площ шляхом збільшення посівів зернової групи. Що стосується осінньої посівної кампанії, перед господарствами поставлено завдання збільшити посівні площі під зернову групу. А ще на нараді із сільгоспвиробниками йшлося про контроль за використанням та охороною земель у Кремінському районі, про стан виробничого травматизму на підприємствах області й району. З інформації від фахівців галузі, аграрії отримали поради і рекомендації щодо агротехнічних та хімічних засобів для підвищення урожайності у рослинництві, стосовно насінневого матеріалу озимих культур тощо. Усі 21 школа Кремінського району до нового навчального року готові і в перший осінній день зустріли своїх учнів з загальним контингентом в районі 3270 чоловік. Комісія, яка перевірила якість підготовки всіх закладів освіти, відзначила, що школи мають добре обладнані класні кабінети, навчально-комп'ютерні комплекси, відповідно до норм, обладнані їдальні, спортивні та ігрові майданчики. У нас в районі закрита проблема комп'ютеризації школ. Кожна школа має комп'ютери, комп'ютерні класи. Сьогодні во всіх школах є гаряче питання для дітей. Вот, і вирішена проблема, як і в усій області, проблема забезпечення підвозом дітей, тобто забезпечені автобусами. Ну, є ще питання заміни старих автобусів, які є в районі, але це вже говорить о том, что процесс подвоза, в принципе, полностью решен. Голова Кремінської райдержадміністрації Валентин Рябінін разом із депутатом обласної ради Миколою Куценком відвідали одну з найбільших шкіл в районі у селищі Краснорічинському, котра оновленою і сучасно оснащеною зустріла учнів.
Супроводжуючи гостей, директор школи Лариса Чекмарьова підкреслила, що особливу увагу педколектив приділив облаштуванню приміщень, де своє шкільне життя проводитимуть першокласники. До Краснорічненської школи їх цього року прийшло 25. Готовність школи до навчального року у перші вересневі дні продемонстрували батькам, щоб вони побачили, куди, на які роботи і оздоблення приміщень пішли благодійні кошти їхні і спонсорів. Класні кімнати відрізняються одна від другої своїм особливим інтер'єром. На кожному етажі у нас м'які уголки, м'яка мебель для того, щоб діти могли во время перерыва отдыхать, могли почитать, могли заняться какими-то играми, те же шахматы, те же шашки. Каждый класс поменял двери, поменяли обои, постелили линолеум. И вот если так суммарно все подсчитать, вы знаете, 127 938 гривен – это наша сумма, которую мы затратили для подготовки школы к учебному году. Педагогічний колектив Краснорічненської школи у переліку найбільш творчих та ініціативних у Кремінському районі. Сучасні новаторські методики, педтехнології, авторські проекти – все це має місце у цьому навчальному закладі. Тож, не змінюючи активної позиції, краснорічненські вчителі стали до впровадження нових стандартів в освіті. Директор школи Лариса Чекмарьова очолює колектив і особистим прикладом демонструє вміння перебувати в лідерах освітянської галузі. Під її керівництвом Краснорічненська школа потрапила до сотні найкращих шкіл України. За підсумками всеукраїнської виставки «Освіта Україна» вже тричі названа флагманом освіти. А сама Лариса Володимирівна цього року є лауреатом всеукраїнського конкурсу «Директор школи 2012». Успіхи і досягнення шкільного колектива підкріплені нагородами – дітям, які проявили свою особистість у різних видах учнівської діяльності, і вчителям, котрі на професійній ниві отримали визнання вищих освітянських інстанцій. У нас сталося дуже значиме событие в школі. Наша дівчинка, воспитанниця кружка дзюдо, стала чемпіонкою Європи по сумо. Такой вид спорта на сегодняшний день, и эта девочка, вы видите, в Украине он только набирает свои шаги. И вот я могу с радостью сказать, что тренер нашей школы Ткачев Владимир Иванович подготовил чемпионку Европы. Самойлову Татьяну. Запомните это имя, потому что я надеюсь, что это будет будущая олимпийская чемпионка. Подарунки у перші дні навчального року отримала не лише Краснорічненська школа, а й селищна громада в цілому. Президент обласного благодійного фонду Віктор Тихонов потурбувався про те, щоб в одному з мікрорайонів селища, поблизу школи, з'явився дитячий ігровий майданчик. І його у перший же день малеча випробувала на міцність. Голова Кремінської адміністрації Валентин Рябінін, обласний депутат Микола Куценко, селищний голова Тетяна Нагорянська і директор школи, депутат Кремінської районної ради Лариса Чекмарьова, перерізавши символічну червону смужку, відкрили новий дитячий об'єкт. А оцінку йому дали жителі селища. Звісно, подобається такий ігровий майданчик. Дякуємо за такі гарні доміки, качелі. Сподіваємось на краще майбутнє для наших дітей.